Вступна кампанія 2023 триває. Сьогодні, 8 серпня, останній день, аби подати документи у вищий навчальний заклад на державну форму навчання. Після 18:00 місце на безоплатне навчання в навчальному закладі незареєстрований абітурієнт втрачає. За словами відповідального секретаря приймальної комісії ТНПУ імені Володимира Гнатюка, у їхньому навчальному закладі усе йде за планом. Нам було надано 537 рекомендацій на держбюджет, і це тільки на денну форму навчання, загалом це після школи. Загалом 735 місць у нас в університеті розміщено місць державного замовлення для бакалаврів. На кожній зі спеціальностей різна кількість державних місць, розповідає відповідальний секретар. Ще до початку вступної кампанії держава визначає кількість бюджетних місць на кожній із спеціальностей, виходячи з пріоритетів держави та її фінансових можливостей. Своєю чергою університети дають заявки на максимальний обсяг держзамовлення. Найбільше місць в нашому університеті на держбюджет – це є середня освіта історія, 66 місць за цією спеціальністю, середня освіта українська мова та література – 54 місця. Відповідно, це традиційні для нашого університету спеціальності, які користуються широким попитом. Христина Баранюк закінчила Чортківський гуманітарно-педагогічний коледж, а зараз хоче продовжити навчання у Тернопільському виші. Сьогодні останній день, і я думаю, що якраз встигла подати документи. Я сюди прийшла на державну форму навчання, початкова освіта, планую навчатися. Христина зізнається, дуже любить дітей, тому мріє продовжити навчання у педагогічному. А ще задля того, щоб отримати диплом про вищу освіту. Впевнена, що це їй допоможе у працевлаштуванні. Професія мені подобається тим, що співпраця з дітьми розвиваємо нове покоління, покоління мужніх героїв, покоління українців. І, звичайно, я люблю дітей, люблю працювати з дітьми. Я це переконалася, коли навчалася у Чортковій, і хочу продовжувати. Уже завтра оприлюднять списки офіційно зарахованих в університети. З того моменту абітурієнти будуть вважатися студентами. Також з 9 до 30 серпня у вишах відбуватиметься зарахування на контрактну форму навчання.